Фармадол. Забудь про головний біль. Доброго ранку, друзі. Укриття бомбосховища – одна з топ-тем, яку ми сьогодні обговоримо. В нашій студії голова партії «Слуга народу», народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. От ми знаємо і показували перед тим, що по всій Україні зараз тривога. Ми розуміємо, що і в бомбосховищах, і в укриттях, шановні глядачі, за можливості нас також можна дивитися, в разі, якщо є відповідно сигнали і так далі. Тому ми з вами. Але найголовніше – бомбосховище і укриття. От як з цим бути далі в Україні? Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, будемо говорити і про відбудову України, тому що світові лідери дуже активно обговорюють відбудову України, підняття, зміцнення української економіки. От треба згадати зараз екс-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, який анонсував, що він створює фонд для підтримки і допомоги Україні. Інсайдери кажуть, що він просто залучає всі свої зв'язки, всі можливості для того, щоб була максимальна підтримка України. Ну і також про відбудову почали активно говорити і ЄЧС. І минулого тижня на саміті канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав членів ЄС стати учасниками так званого плану Маршалла для України і інвестувати у відновлення. Тут питання, коли ж в Україні ухвалять відповідний закон про містобудування, як нові норми регулюють питання бомбосховищами та укриттями нині, і що для цього треба зробити, для того, щоб вдосконалювати це питання. Також держава планує працевлаштувати близько 2 мільйонів ветеранів можливо після перемоги. Купа питань, давайте розбиратися поступово. У вас укриття в домівці є, ви де ховаєтесь? Я мешкаю в житловому будинку, в багатоквартирному на Оболоні. Укриття для наших мешканців – це підземний паркінг, який ми активно використовуємо. А якого року будинок? 2005-го. Тобто паркінги вже будувалися. І ви знаєте, влітку, коли був ухвалений вже закон, тому що він підписаний президентом і вже вступив в дію стосовно бомбосховищ, в цьому законі ви не знайдете слово бомбосховище. Але багато разів ви знайдете слово, вірніше, декілька слів, які стосуються нової системи цивільного захисту. Тому що зараз для того, щоб забезпечувати безпеку наших громадян, коли відбуваються бомбардування, можна буде використовувати і бомбосховища, і інші типи укриттів, і споруди подвійного призначення. До речі, паркінги – це якраз і є такою спорудою подвійного призначення, де можна переховуватись, коли йде бомбардування. А хотіли б люди, які живуть на Оболоні разом з вами, в тих будівлях, які називають панельними, або ці шпаківні, які будували ще на початку 80-х, не планувалося нічого подібного? Паркінгу немає. Немає паркінгу, немає підвальних приміщень. Для цього органи місцевої влади зараз повинні переглянути взагалі планування територій і подивитися, де можна, наприклад, побудувати нові укриття, де можна використовувати ті, які існують, і що для цього потрібно зробити, тому що, ми ж прекрасно знаємо, давайте чесно говорити, дуже багато укриттів, які були ще за часів Радянського Союзу, вони були просто розпродані, виведені там на приватний ринок. Коли почалася війна, не всіма їми можна було користуватися. І, до речі, такі міста, як Київ, Харків, Дніпро, спасав метрополітен, де люди максимально могли там спуститися і там пересидіти повітряні тривоги. А зазначимо, зараз метрополітен тільки в 3 містах України. На жаль, але це також споруди подвійного призначення, які можна використовувати. Тому зараз органи місцевого самоврядування, вони взагалі переглядають планування території. До речі, з ухваленням нового закону, якщо вся містобудівна документація, коли буде ухвалюватись, вона не зможе пройти оцю процедуру погодження, якщо там не буде закладений цілий розділ, який стосується цивільного захисту. Ну і, до речі, до нового будівництва, якщо такі проєктуються і будуть будуватися такі об'єкти, де 50 людей буде знаходитись постійно, 100 тимчасово, обов'язково проєктування споруд цивільного захисту. Обов'язково. Це вже стосується нового будівництва, але те, що зараз відбувається з бомбосховищами, інспектуємо максимально на всіх рівнях, надаємо допомогу, залучаємо і благодійників для того, щоб
краще оснащити ці бомбосховища, особливо це стосується для того, щоб забезпечити освітній процес. Ми знаємо, що дуже багато було речей пов'язано з тим, щоб такі бомбосховища запрацювали перед початком, перед 1 вересня. Є різні показники в різних областях, і там, де не було бомбосховищ, в такі школи, в такі дитячі садочки дітки не йдуть. Це справа майбутнього, але давай побачимо, що в реалії сьогодні зараз. Ми якраз таки говоримо так про зараз про реалії. Наша редакція і наші колеги створили таку рубрику «Операція укриття», де вони інспектують якраз такі укриття в великих містах, їдуть теж в області, дивляться, в якому стані укриття, чи знають містяни про те, що там воно є, чи легко туди добратися, чи відповідає воно хоч якимось нормам, наскільки це можливо. І от минулої п'ятниці наші колеги інспектували якраз такі укриття в Василькові. Давайте разом подивимося. А там було ой як гаряче на початку повномасштабного вторгнення. Там горіло і літало. Дивіться. Рейд сховищами Василькова. Усього у місті 67 офіційно зареєстрованих укриттів. Такі дані начальника відділу цивільного захисту населення. Нам траплялися різні сховки. Ми хочемо зайти глянути, чи воно взагалі функціонує. Великі, обладнані і забезпечені мінімальним переліком необхідних речей. Вони відчиняють там, дивіться, ворота. Тобто спуск там. І невеличкі, лише зі стільцями для сидіння, де також можна перечекати тривогу. Продовжуємо перевірку. Згідно із вказівниками, у цій багатоповерхівці знаходиться укриття. Проте воно зачинене. Шукаємо, як потрапити всередину. У кого ж ключі? Добрий день. А ми з 1+1. Підкажіть, будь ласка, пишуть, що у 5-й квартирі ключі від укриття. Зараз я наберу. Це сховище завжди відкрите, коли повітряна тривога. Ключі у мешканців будинку. За кілька хвилин нам влаштовують екскурсію сховищем. Світла немає через віялове відключення. Тут обладнаний туалет, спальні місця, підключена вода і водовідведення. Місця багато. Ми зараз разом з мешканцями будинку перевіримо, чи зможемо вийти ми з іншого боку. Виявляється, що на місці запасного входу ведеться ремонт для майбутнього магазину. Хлопці нашому візиту відверто здивувалися. Добрий день. Добре. А як би нам вийти? Можна? Покажіть нам, як можна вийти. Де ви зайшли? Ми зайшли з місця, де вказане укриття. Це ми хочемо вийти з укриття. Так куди вийти? Де ви зайшли? Той вихід завалило. Урешті робітники нас все-таки випустили і щиросердно запевнили, що після завершення ремонтних робіт цей вихід з підвалу залишать. Після перевірок укриттів, про які нам розказали містяни, які ми знайшли на картах, вирішили перевірити сховища у школах та садочках. Ось і перша школа на нашому маршруті. З метою безпеки, номери і локації шкіл ми не розголошуємо. Ну так, воно в нас невелике, але перші класи ми можемо там помістити. Скільки чоловік взагалі можна туди? Чоловік 50-60. Пускаєте інших людей? Пускаємо, якщо приходять, да. Це укриття працівники обладнали самотужки, але тут є все необхідне. Вогнегасник, вентиляція, санітарна кімната, вода, опалення буде від генератора. Раніше у цьому приміщенні був шкільний музей. Щоб люди могли відволіктись, експонати і дитячі поробки вирішили залишити. Улітку працювали наші працівники. З допомогою наших людей, батьків наших, звичайно, ми працювали і зробили, щоб хоча б у нас в закладі була така можливість дітей навчати, хоча б перші класи. Наступна школа, до якої ми завітали, більша, тому й укриття тут, логічно, більше. Та ми й уявити не могли, наскільки вразить нас організоване тут сховище. Чого собі? У вас тут загубитися можна? Ні, не можна. Яка загальна площа взагалі, якщо реально порахувати? 900 квадратів. Сидячих місць 700. 7 локацій для перебування дітей. Вхід до сховища безпосередньо зі школи. Туалет і навіть душ, вода, вай-фай і трішки смаколиків для дітей. Для кожного класу відведено своє місце і позначено табличками. Сміття було, звичайно, зайвого чи маленько. Вивозили все, ремонтували, білили. За нормами до 1000 чоловік, але можемо посадити, є в нас для сидіння до 700. Ціле літо працювали так. Які ж умови у сховках для дошкільнят? Давайте поглянемо, яке укриття підготували в одному із дитячих садочків міста. Я спустився. У нас тут туалет, коли дітки є, ми ставимо цю рамку. Угу. У нас вирішено там
штора. Слухайте, ось так гарненько, миленько, креативненько. Для маленьких українців тут зробили ігрову зону, повністю розмалювали все приміщення зсередини, організували місце для сну і вбиральні. У нас в садочку є найпростіше укриття, як зробили там ремонт, залили бетоном підлогу, зробили освітлення. Там взагалі не більше 50 людей. Відзняті укриття у школах ми показуємо експерту Асоціації міст України Олегу Гарнику. Цікаво дізнатися його думку щодо цих сховищ. Показуємо відео з першого навчального закладу. Я бачу вода. Ви говорили, що вогнегасник там є, так? Опалення, вентиляція, тобто світло. Тобто, ну, в принципі, якби забезпечені мінімальні умови для того, щоб там певний час перебували школярі. На черзі відео зі школи з великим укриттям. Воно заглиблено досить. Капітальні стіни, висота достатня. Тут є ще душ обладнаний, туалет обладнаний, також вода, там якісь елементарні сухі печиво. Якщо це велика кількість школярів, вчителів тощо, які будуть там переховуватись, то це повинні бути певні умови. Це зрозуміло, це нормально і це той мінімум, який повинен був бути. За словами пана Олега, під саме поняття «укриття» можна підвести досить велику кількість об'єктів. Укриття, про які ми говоримо, це ті об'єкти, які в силу певних обставин можуть бути використані. Це метрополітен, це паркінги тощо. І це звичайні підвали, це цокольні приміщення або навіть перші поверхи. Хоча такі елементарні сховища за можливості мають бути хоча б мінімально обладнаними. Наявність запасного виходу, водопостачання або каналізація, якщо воно розраховано на велику кількість людей. Це наявність вентиляції місцем для стояння, сидіння, якимось мінімальним запасом води, якимось бачком для нечистот. Експерт радить, якщо поряд є укриття, ним варто скористатися. Адже знамените правило двох стін – це на випадок, якщо поряд з вами немає безпечнішого укриття. Ну, пані Олено, як вам такі от норми і умови? Ну, бачимо та різні умови, але ДСНС ще на початку літа розробила рекомендації, що повинно бути в укриттях. По-перше, це повітря, це вода. Також є певні норми, якщо це не укриття і не підвальне приміщення, вірніше, підвальне приміщення або паркінг, тобто споруда подвійного призначення, які саме до них там нормативи. Наприклад, там товщина стін, якщо там це цегляні, то 2-2,5 цеглини. Якщо це залізобетонна конструкція, 56 сантиметрів, не менше. Є там певні обмеження по висоті, не менше, ніж 2 метри, таке інше. Ну, тобто, коли вже в закладах освіти роблять укриття, вже користуються тими рекомендаціями, які безпосередньо надає держава. Що робити, коли немає укриттів? Коли ми бачимо такі речі, коли не можна вийти, наприклад, ти заходиш в укриття, а потім хтось із приватного сектору вже там облаштував або перукарню, або магазин, або ну там взагалі щось інше. Давайте ключового. От там, де немає укриттів, от людям, що робити, куди звертатися? По-перше, до органів місцевої влади, до свого мера. Ми сьогодні дивилися, це місто Васильків, потрібно звертатися до мерії, давати інформацію для того, щоб можна було спланувати на рівні міста, де може бути таке укриття, можна або вже використовувати існуюче на території поряд, або, можливо, потрібно зараз знаходити кошти і будувати нове укриття. Слухайте, ну кожна багатоповерхівка має підвали, грубо кажучи. Їх, але можна, їх можна облаштувати під укриття? Так це ж треба робити тут і зараз. Є просто такі будинки, де немає таких підвалів, і їх там не можна облаштувати. І, до речі, в дитячі садочки і школи також є такі, там, де немає підвалів. Угу. І згідно діючих державних будівельних норм, які були прийняті ще в 97-му році, 500 метрів до найближчого укриття може бути згідно норм. Але на сьогодні ДСНС дає рекомендацію, що не 500 метрів до найближчого укриття, а 100 метрів, тому що та зброя, яку зараз використовує Російська Федерація, вона, на жаль, ті ДБН 97-го року, вони не підходять. І зараз Міністерство розвитку громади територій працює над новими стандартами, над новими ДБНами. Зараз ці ДБНи проходять величезні обговорення, долучення і ДСНС, і інші міністерства для того, щоб давати вже нові стандарти. Ну, як мінімум, це з РСЗО. Взагалі немає так, такого РСЗО часу, летить 10 хвилин, якщо зібрати 70 кілометрів, прифронтові міста і так далі. То Нікополь, Марганець,
багато інших. Ну, якщо взяти Харків, то говорили, що там буквально є 40 секунд, чи скільки, щоб змогли кудись, хто за 40 секунд куди добіжить. Там інша історія, все залежить від того, яке місто, які прильоти, за скільки часу, так, і якими ракетами. І от якщо говорити, зрозуміло, що ми зараз поговоримо про відбудову, вже про нові норми, які, сподіваємося, будуть дотримані і будуть відповідні укриття. А що робити от з тими забудовами старими, які є у нас вже? Які плани щодо них? От у нас був в гостях заступник мера ізраїльського міста Ашдод. Вони приїжджали сюди делегацією в Україну обмінюватися досвідом. Якраз таки вони говорили, що вони зробили з тими будівлями тих 80-х років, де не було нормальних укриттів. Вони дали забудовникам можливість добудувати над такими будівлями кілька поверхів. Натомість забудовники робили ліфти, будували укриття, зміцнювали фасади і виходили гарні, ну, нові будинки. Скажіть, які плани в Україні щодо цієї трансформації старих будівель, де немає нормальних? Хочу зазначити, що дуже ретельно аналізували ми досвід Ізраїлю стосовно того, як вони ці безпекові норми стосовно укриттів в своїй країні реалізовували. Не завжди нам підходить досвід цієї країни, тому що та зброя, яку використовує Росія, ну, на жаль, у нас там попадає в будинок, весь будинок він складається просто як картковий будиночок. Тому що в Ізраїлі, наприклад, вони роблять такі спеціальні кімнати з бетону, укріплені, які захищають людей. Ми не можемо робити в будинку укріплену кімнату, тому що ми бачимо, що ті руйнування, коли ракета прилітає до будинку, там просто немає будинку. Ми можемо використовувати лише там підземні споруди. А стосовно вашого запитання, на сьогодні місцева влада ще не пропонує нічого такого забудовникам стосовно того, що ми вам там дамо земельну ділянку, аби ви нам там добудуєте якісь там нові поверхи або зробите якусь там реконструкцію. Тому що на сьогодні першочергове завдання для місцевої влади. Вони переглядають застарілу містобудівну документацію, переглядають взагалі, що збудовано на їх територіях, для того, щоб надати рекомендації внесення змін до такої містобудівної документації. Як тільки оця домашня робота, скажімо так, буде виконана, тоді можна вже пропонувати різні рішення. Можливо, десь хтось справиться без залучення забудовників. Можливо, будуть в інших випадках прийдеться залучати або інвесторів, не завжди забудовників, можливо, десь буде використовуватися кошти державного бюджету, місцевого бюджету, приватного сектору, можливо, десь будуть якісь речі пов'язані з партнерством, коли держава, місцева влада, представники бізнесу будуть вирішувати те чи інше питання. Але на сьогодні, правда, зафіксована проблема, про яку сьогодні говоримо, і оцей стандарт відбудови, безпековий, він повинен бути все ж таки зараз на першому місці. Війна не закінчилася, потроху йдемо і крокуємо до перемоги. Як ми можемо, кожен на своєму місці в рамках своєї компетенції, але вже зараз маємо говорити про відбудову України. Про відбудову України. Як ми це будемо робити і які країни до цього долучаться? Як реагує вже на це світ? Плани Маршалла, не тільки, говоримо далі. Так, друзі, продовжуємо говорити з представниками Верховної Ради. Сьогодні у нас Олена Шуляк. Про укриття ми поговорили, ще будемо торкатися цієї теми, тому що будемо вже бачити, як реалізуються відповідні питання в цьому напрямку. А тепер про відбудову країни. І містобудування – важлива тема. І як світ долучатиметься, чи вже долучається з планами Маршалла, що у нас на цьому етапі? Величезна тема, тому що відбудова України буде здійснюватись, вірніше, вже здійснюється за трьома напрямками. Перший напрямок – це оперативне відновлення, і ми бачимо, як швидко реагують наші служби. Зараз у нас зруйнована енергетична інфраструктура, виходять на роботу енергетики, виходять на роботу всі інші спеціалісти для того, щоб максимально відновити таку інфраструктуру. Ми бачимо, як швидко відновлювалось транспортне сполучення, як будувались там тимчасові мости, тимчасові переправи для того, щоб було там зручно і швидко добиратися до тої чи іншої точки. Паралельно зараз з резервного фонду надавались кошти і надаються, продовжують надаватися такі кошти для того, щоб швидко робити поточні ремонти, особливо це перед зимою, перед початком опалювального сезону, який, на жаль, не в усіх областях зараз настав. Але це такі швидкі гроші, де може місцева влада дуже швидко робити певні речі, щоб відбувалося оперативне відновлення.
відновлення. Це перший процес. Другий процес – це нові стандарти відбудови. Про укриття ми поговорили, про нову систему цивільного захисту сказали, про питання безпеки номер один підкреслили. Друге питання – енергоефективність. Також Верховна Рада ухвалила законопроект, він уже став законом, який стосується комплексної термомодернізації будівель, який стосується мінімальних вимог до енергоефективності. На сьогодні наша основна задача – зробити так, щоб і зменшувати споживання енергоресурсів, і робити все можливе для того, щоб українці все ж таки не опалювали повітря, а опалювали саме свої домівки. А третє питання, пов'язане з екологією. Ми бачимо величезну кількість руйнувань, що робити з цим будівельним сміттям, які заводи установлювати, яким чином воно буде перероблятися, як потім воно буде використовуватись. Тому що, вдумайтесь, лише один Бучанський район, більше ніж 2 мільйони тонн оцих руйнувань, які зараз знаходяться на території області. Боюся навіть уявити, що відбувається. Це після руйнування, ці будівельні матеріали, які зараз не можна використати, але їх можна переробити. Що відбувається в Харкові, страшно собі уявити, це величезна кількість такого матеріалу, і про це вже потрібно думати зараз для того, щоб це відбувалося за новими стандартами. А третє питання, третій аспект, в якому рухатися взагалі, за якими правилами буде містобудування, як буде розвиватися, будівельна галузь. Перший процес – цифровізація тотальна. Всі учасники будівельного процесу, всі документи, всі, хто долучені, чиновники, проєктувальники, підрядники, всі, хто працюють в будівельній сфері, всі, хто займаються відбудовою, вони всі повинні працювати в електронних реєстрах, в електронній системі, вона вже створена. Щоб не була вибірковість в тендерах, відповідно, і не було… І саме головне – прозорість. Саме головне – прозорість. Видно, якщо це чиновник, видно, коли він заходив в систему, який він документи надавав. Якщо це проєктувальник, ось його проєктна документація в такому на вигляді пішла на експертизу, ось експертний висновок, або позитивний, або негативний. А взагалі мені дуже подобається фраза «комп'ютер хабара не бере», і всі процеси, які пов'язані з цифровізацією, вони якраз унеможливлюють максимально корупційні діяння. Тому що до процесу відбудови буде долучатися величезна кількість країн, це Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, це і Великобританія, і нам дуже важливо показувати прозорі, зрозумілі правила в зрозумілій, прозорій і електронній системі. Друге питання стосовно того, як саме будуть забудовуватись нові міста. Ми точно не хочемо, коли буде відбудовуватись Україна, брати з собою хаотичну забудову, брати з собою незаконні будівництва. Тому ми на рівні парламенту, на рівні нового законопроекту, який буде скоро ухвалений у Раді, ми прописуємо обов'язковість для місцевої влади моніторити території і виявляти незаконні забудови і дуже швидко на це реагувати, навіть без рішення суду. Якщо немає земельної ділянки оформленої у забудовника, немає дозвільних документів, якщо він порушує такі важливі речі, там, як висотність, наприклад, там, чи щільність забудови, місцева влада повинна мати всі важелі впливу на те, щоб таку забудову зупинити. Ми бачимо Одеса, Київ, Львів, наскільки багато забудов з порушеннями, тому даємо можливість місцевій владі реагувати швидко. Якщо ти доброчесний забудовник, в тебе є всі документи, в тебе буде зелене світло. Якщо ти нечесний, порушуєш законодавство, ти далі не зможеш рухатись. І беззаперечно відповідальність у всіх процесах відбудови підвищена і кримінальна, підвищена і майнова, підвищена і адміністративна. І ми вважаємо, що будь-які правила, навіть самі чудові, не будуть працювати, якщо людина не буде усвідомлювати, що якщо вона руйнує культурну спадщину, чи десь там будується в зеленій зоні, вона повинна розуміти, що це вже кримінал і може бути досить серйозне покарання. Це основні принципи, за якими ми будемо реформувати систему містобудування, тому що ми всі хочемо сучасну, європейську, модернізовану країну, і саме сьогодні це час для цього, щоб це зробити. Тут ще одна з підтем, вже завершуємо до цього питання. А тут люди, у яких вже немає домівок, все розтрощено, розбомблено, згарище повне, люди там ховаються, бо є біженцями і так далі. Вони хочуть повернутися в Україну. Тут ще питання, а черговість, а чому цим відбудували, а мені не відбудували? А хто в цій черзі стоїть? А коли ми можемо приїхати в свою будівлю і так далі? Це окремо
питання, до якого ми повернемося і думаємо, що в цьому контексті буде врегульоване законодавство України. Спасибі вам.